Привіт! Мене звати Лена і я вітаю вас на моєму каналі. На цьому тижні я б хотіла розповісти про їжу, про те, що я їм на обіди, на роботі, зокрема. Але в понеділок мені треба пропустити мій обід на роботі, бо треба піти в імміграційний офіс, на жаль. Окей, це зайняло мені всього 5 хвилин і мені відразу продовжили візу. Тобто навіть не треба чекати. Це був дуже непоганий досвід. Те, що я сьогодні хотіла б показати у цьому відео, це мої обіди. Це трошки дивна тема, але я вирішила показати цю тему, тому що у нас на роботі працює шеф-кухар, і він кожного дня готує нам наші обіди. Тому кожного дня ми їмо прекрасну, свіжу, приготовану їжу. І я особисто вважаю, що це дуже чудово, мені це дуже подобається. Я в захваті від цієї ідеї. Я не знаю, чому наш начальник вирішив так зробити, але це прекрасно. Так от, сьогодні, на жаль, через те, що я ходила в імміграційний центр, я не змогла прийти на обід, бо я взяла півдня вихідного. Сьогодні у нас повинно було бути тонкацу. На жаль, я не змогла це з'їсти, але покажу вам інші дні. Lock me out without a lock and door. Put up your walls and hold your knees on the floor in the dark of my room. You need me there, but I need you too, won't you? Come on out, my friends are downstairs and I can't understand why you'd be scared to meet them all. Then again, we're different people, love. And we just talk. Я йду додому після роботи і оце думаю, що мені його з'їсти. Бо я голодна, але готувати не хочеться взагалі нічого. У мене сьогодні заняття з корейської, тому немає часу щось готувати або йти кудись далеко, щось купляти, а по дорозі додому в мене не було нічого такого, що я хотіла їсти. Тому я купила просто в магазині трикутні кімбаби 2. Я планую з'їсти тільки один, але подивимося, наскільки я голодна. 안녕하세요. 네, 잘 지냈어요. 저 지난번에 죄송합니다. 아니. Я зараз вийшла ненадовго в парк, недалеко біля мого офісу, на обідню перерву. І хотіла розповісти трошки про сьогоднішній обід. Це був таккальбі топ-пап. Якщо хто не знає, то топ-пап – це рис із чимось цікавим зверху. Так от сьогодні це було таккальбі. Таккальбі – це куряча страва. Це було смачно, було прикольно, трошечки гостро, але цілком нормально. І в п'ятницю наш шеф-кухар планує зробити борщ топ-пап. Тобто він планує зробити топ-пап з борщем. Це чисто через мене. І було дуже цікаво, тому що він після обіду до мене сьогодні підійшов і почав розпитувати, як правильно готувати борщ. І це було дуже смішно, тому що зараз трошки така хвилинка зізнання. Я ніколи не любила борщ. Тобто я люблю його як символ України, але ніколи я його не любила, ніколи не готувала його, мабуть, ніколи в житті. Так. І тому я не знаю, як його готувати. Але я трошки порозповідала йому, що зараз використовують більше помідори, ніж буряк. Хоча буряк теж використовують, що це не гостра страва і так далі. Він запитав мене, скільки буряку треба кидати, як готувати м'ясо і чи нормально телятина. Я там щось йому повідповідала трошки, але я переживаю. Він мене у вівторок питає про те, як приготувати борщ в п'ятницю. І він ніколи його сам не пробував теж. Він навіть не знає, яка вона на смак. Чисто готує заради мене. Через те, що я єдина іноземка в офісі зараз. Дуже мило з його боку, але не знаю, чим йому допомогти.
Ну, але я дуже чекаю. Я дуже хочу спробувати його борщ та пав. Це буде цікаво. Doesn't matter what we do. Going out or staying in as long as I'm with you. We can pick back up where we left off. Maybe make up for the time we lost. 'Cause I like it used to be when you're with me. Like having you with me when we get together. When we get together. Сьогодні у нас в меню Twinjan Jjajangmyeon. Jjajangmyeon – це така локшина з чорним соусом, зробленим з бобів. А твінджан – це соєва паста. Якщо чесно, таке поєднання я ніколи не їла. Я не знаю, чи це щось взагалі нормальне, чи це експериментальна страва. Але, цікаво, подивимось, що воно таке. Сьогоднішній обід був дуже навіть непоганий. Це було схоже на просто чаджанмьон. А я, в принципі, люблю чаджанмьон, тому мені сподобалося. Хоча я б сказала, що звичайний чаджанмьон, не твінджан, мені, мабуть, більше подобається. Взагалі дуже цікаво те, що наш шеф-кухар, він, коли вирішив зробити борщ, він до мене такий підійшов і каже: я зроблю бу. І я не зрозуміла, що він сказав. Я подумала, що це якесь корейське слово. І я така почала дивитися на своїх колег, що це означає. Типу, питаю, а моя колега така: я не знаю, що це означає. І я взагалі така перелякана, що він від мене хоче, бо я не розумію нічого. Не знаю, він, мабуть, повторив його раз 5, поки я зрозуміла, що мається на увазі українська страва. Коли я зрозуміла нарешті, він сказав, що збирається її приготувати. Сьогодні 15 травня, четвер, і сьогодні день вишиванки. Тому я збираюся так піти на роботу. Сьогодні трошки прохолодно, але я все одно йду в своїй вишиваночці. Воно не настільки холодно, щоб прям було холодно, але хочеться, щоб, якщо я вже її одягла, то люди побачили. В четвер у нас на обід був рис із морепродуктами. Рис був дуже смачний. Там збоку ще були суджебі, це такі рисові галушки, в цьому випадку у томатному соусі. Соєвий супчик теж був смачний і, головне, солоний. За той тиждень це була, мабуть, моя улюблена страва. Сьогодні мені треба було трошки владнати деякі справи, тому я прийшла додому доволі пізно. І тому на вечерю у мене бургер і картопля фрі з лотерії. Лотерія – це мережа фастфудів в Кореї. Це саме корейська мережа, наскільки я знаю. Але от така проста вечеря у мене сьогодні. Бо не хотілося знову ж таки
готувати нічого. Насправді я іноді готую. Це не те, що я взагалі харчуюся тільки купованою їжею. Просто зараз якось мені не дуже хочеться на це витрачати час. Мені хочеться більше витрачати час на монтаж, на читання книжок і так далі. Наприклад, зараз я читаю книжку «Ласкаво просимо в книгарню Хьонамдон». Я точно не знаю, як вона українською звучить, але це корейська книжка, і наскільки я знаю, вона буде перекладена на українську, тому українська назва у неї теж буде. Ну, це така дуже мила книжечка. Як я вже згадувала в своєму попередньому відео, коли книжка дуже мила, тобто коли вона просто говорить якісь досить прості істини і спрямована на те, щоб процес читання був таким дуже затишним. Така затишна література, коли ти просто наче як відпочиваєш, ні за що не хвилюєшся. То я б сказала, що це трохи не мій жанр. Я люблю трошки більш таке щось дає за що попереживати. Але я б сказала, що є одна велика перевага цієї книжки – це те, що якщо ти її прочитаєш, то краще зрозумієш корейське суспільство трошки. І не через те, що там йдеться саме про корейське суспільство, на цьому не ставиться такий якби акцент, це просто про людей. Але дуже цікаво, що всі оці прості істини, які мені, коли я про них читаю, вони сприймаються як щось таке, ну дуже вже банальне, те, що ти чув уже багато разів, і те, що ти намагаєшся в своєму житті впровадити. Так от, мені здається, що дуже багато корейців, чисто з мого досвіду, для них це буде майже нова інформація. Не те, що нова інформація навіть, а щось таке, що вони не пробували робити в своєму житті. Люди в корейському суспільстві, вони такі більш виконують правила, я б сказала. Вони слідують якомусь такому чіткому напрямку життя. І тому ця книжка, ну, коли я її читаю, то я більше для себе розумію, все більше і більше розумію корейське суспільство. Але вона така дуже простенька. Сьогодні, нарешті, я попробую борщ топ-пап. Дуже цікаво, що це буде. Дуже жду вже. Я вже сказала шеф-кухару, що я очікую. Подивимось. Борщ сьогодні був більше схожий на рагу, ніж на борщ, ніж на суп. Але все одно було, смак був схожий. Там були помідори, були буряки, що ще картопля, м'ясо, було дуже багато м'яса, тому що він його зробив більше як рагу, таке м'ясне рагу. І, в принципі, було смачно, на сіль було добре, але це все-таки не борщ. І тим більше, коли ти його їси з рисом і з маринованими ростками соєвими, то не воно. Сьогодні дуже сильний дощ, і моє волосся дуже пухнасте. На вечерю я з'їла парочку заморожених пуноппанів з чаєм. Їх просто треба поставити на хвилину в мікрохвильовку. Готові рибки, звичайно, не настільки смачні, як ті, які можна купити на вулиці, але в літній період вони мало де продаються. А мені іноді дуже їх хочеться. Насправді, я планувала включити у це відео теж вихідні, але на тих вихідних, зараз це я вже з майбутнього говорю, але на тих вихідних я поїхала в Сеул, і там я не знімала якось так багато, що воно вже не підходить до цього відео. Тож я або зроблю окреме відео, або, можливо, взагалі не буду робити. Але це був мій тиждень обідів на роботі, трошки
показала те, як я харчуюся. Я зрозуміла, що я харчуюся так собі. Крім тих обідів, які я на роботі отримую, то я так собі харчуюся. Так що будемо над цим працювати. Буду теж працювати над зйомками. Це відео я знімала просто по ходу, я не виділяла окремого часу на те, щоб його знімати, ну, наприклад, там вечері чи ще щось. Але все-таки, мабуть, треба виділяти цей окремий час, тому що я вже помітила багато своїх таких якихось моментів, що я б хотіла знімати по-іншому, хотіла б показувати щось по-іншому. Але все ж я навчуся на своїх же помилках. Тому сподіваюся, що вам сподобалося. Поставте мені вподобайку, якщо це так. Поставте вподобайку, якщо ви просто хочете мене підтримати, навіть якщо вам не дуже сподобалося. Та ні, ставте, що хочете. Ставте, що хочете, то таке. Я навчуся і потім будемо ставити вподобайки, коли буде круто. Дякую за перегляд. До зустрічі!